Мої вітання в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Світлана Пензова. Сьогодні до нас завітала Мирослава Гонгадзе, журналістка, дружина Георгія Гонгадзе. Я рада вітати вас. Вітаю. Отже, сьогодні ви в Одесі. Розкажіть, будь ласка, з якою метою прилетіли і взагалі, як часто буваєте в Україні? Ви знаєте, цього разу я прилетіла для того, щоб познайомитися зі всіма телевізійними компаніями, які мовлять нашу продукцію «Голосу Америки». Я головний редактор «Голосу Америки» української служби. І вже багато років наші програми тут мовляться на різних телевізійних каналах. І завдання – познайомитися з цими телевізійними каналами. Ми маємо контракти з різними каналами і можливо зрозуміти потреби аудиторії, потреби каналів. Це головне завдання. Так само тут ці дні буде відкриватися найбільший термінал разом з, тобто включаючи велику американську інвестицію компанії Cargill, відкривається зерновий термінал тут. І я так само приїхала для того, щоб поспілкуватися з інвесторами. Тут приїжджає багато урядовців українських і так само представники Сполучених Штатів. Наскільки я знаю, посол Сполучених Штатів повинен бути тут. Тобто це друге завдання, яке я перед собою поставила, щоб приїхавши сюди. Реально, я останній раз я згадувала, коли я була в Одесі, це було 30 років тому. Дійсно? 30 років тому. І насправді, колись в дитинстві я дуже любила Одесу, я дуже часто сюди приїжджала, ну, практично що літа. І в 17, 16, 15 років я тут була в спортивних таборах в Одесі. Тут у мене жила тітка, тут у мене є родичі. Так що мені було цікаво подивитися так само на місто і наскільки воно змінилося. Я розумію, що від радянських часів воно однозначно змінилося, і мені цікаво подивитися на місто. Чи встигли подивитися? Звичайно, що ні. Я щойно з літака, так що ще не мала часу, але думаю, що буду мати на це час. Ви зачепили тему українського телебачення. Яке враження вже справляє воно і який рівень? Ви маєте на увазі загальнонаціональне? Ну, ви знаєте, я багато говорю про це. Досить слабкий рівень журналістики в Україні. І проблема мається на увазі щодо інформаційної подачі. Є красива картинка, є яскрава, красива графіка, є, так би мовити, гарно запакована інформація, але от всередині оця сама інформація, вона інколи і дуже часто пустувата. З'являються цікаві телевізійні продукти. Я буквально от зараз, коли приїхала, я часто приїжджаю, в принципі, але останній рік не була в Україні. І от буквально от цей приїзд я бачу, що з'являються цікаві інформаційні продукти, зокрема, наприклад, на Суспільному, нові телевізійні шоу, політичні шоу, які, в принципі, вже мають вагу і є якісними політичними шоу. Так що я, в принципі, бачу, прогрес певний є. Але я розумію, що відбувається зміна власників постійно. Проблема в тому, що дуже часто власники впливають на чи використовують ті чи інші телевізійні канали для власних політичних чи економічних інтересів, зрозуміло. Дуже складно знайти незалежного мовника, незалежних журналістів мало. Є дуже багато плюралізму, але, на жаль, я кажу, що медіа в Україні є вільними, але вони не є незалежними. І це велика проблема для України. Цікаво, як з цього погляду виглядає США. Які медіа? Ви маєте на увазі американські медіа? Так, так. З погляду об'єктивності. Ну, ви знаєте, в Сполучених Штатах просто надзвичайно величезна кількість інформаційних і різного типу каналів. Ну, реально, я б сказала, тисячі. І тому порівнювати дуже складно. Там так само є, ми знаємо, там, якщо це Fox News, то зрозуміло, що вони сповідують більше праві погляди, вони республіканського напрямку. Якщо це, наприклад, SNBC, то це більш демократичного напрямку, вони більш ліберальні. Але в Сполучених Штатах, що важливо, є оці, так мовити, такі стовбурові медіа, такі, наприклад, як Wall Street Journal, як громадське мовлення Сполучених Штатів, як громадське радіо. І від цього ми вже орієнтуємося, які є праві, які є ліві.
В Україні, на жаль, цього поки що немає. Саме тому я завжди кажу, що дуже важливо, щоб цей суспільний мовник в Україні з'явився. Навіть якщо він не особливо популярний, не треба, щоб він був надзвичайно популярний, але це має бути якісний інформаційний ресурс, від якого можна вже відштовхуватися. Тому що зрозуміло, що медіа будуть завжди мати свої певного характеру погляди, бачити по-іншому. Але принаймні буде одна ця стовбурова інформаційна подача, від якої можна вже буде балансувати і розуміти, де ми знаходимося на інформаційному полі. Цього поки що в Україні, на жаль, немає. У Сполучених Штатах поки що це ще є. В Сполучених Штатах є інша проблема. Ну, я думаю, що Україна так само до цього вже не має імунітету до цього. Це поява соціальних мереж. І зрозуміло, що бізнес-модель, яка зараз вибудувалася за останні там 50 років, на жаль, вона вмирає. Рекламна продукція переходить в інтернет, до інтернет-мовників, до соціальних мереж, і локальні медіа вмирають. Без локальних медіа це насправді дуже складна проблема, тому що люди тоді не розуміють місцевих проблем. От я вважаю, що дуже важливо, щоб такі от місцеві телеканали, місцеві газети існували, тому що завдяки, ми знаємо, що вся політика є, вона є місцевою. І насправді, якщо люди не будуть розуміти місцевих проблем, вони не будуть орієнтуватися, вони не зможуть обирати місцеву владу, вони не зможуть вирішувати свої місцеві проблеми. Так що це один з таких зараз великих викликів для Сполучених Штатів також, я так розумію, що для України також. Зберегти ці локальні медіа. Зараз в Сполучених Штатах дуже багато говорять про взагалі зміну моделі мовлення. І з моєї особистої точки зору, медіа – це все-таки не так бізнес, як соціальний продукт, як соціальна місія. І відповідальність. І відповідальність, зрозуміло. І тому дуже важливо, можливо, і медійні ресурси, можливо, і газети можуть бути і не прибутковими, можуть працювати як соціальні продукти. Це, знаєте, ми як лікарі, журналісти, тому що ми даємо людям інформацію, ми відповідаємо за цю інформацію. Якщо людям давати погані ліки, вони захворіють і помруть. Якщо людям давати погану інформацію, вони не будуть орієнтуватися і не зможуть приймати усмислені рішення. І це великий виклик для демократії. А наскільки у США телебачення залишається конкурентно спроможним на фоні нових медіа, те, що ви назвали соцмережі, набирає популярності блогерство? Чи виживе телебачення? Телебачення, до речі, як і в Україні, ще досить популярне. І реально, якщо статистика говорить, що до сих пір, незважаючи ні на що, телебачення у Сполучених Штатах дивляться. Звичайно, зміна відбувається в тому, яким чином сприймають інформацію. І навіть якщо це телевізійний продукт, дуже часто люди йдуть в інтернет отримати цей інформаційний продукт. Не обов'язково люди дивляться на телебачення в телевізорі. Вони можуть дивитися через мережеві там кабельні сітки чи інтернет-телебачення, хоча яке мовить, тобто яке транслює онлайн транслює там той чи інший телевізійний канал. Тобто шлях, як люди отримують цю інформацію, трошки може змінюватися, але телебачення як таке поки що це популярний засіб інформації. Яке ставлення суспільства у США до журналістів, до ЗМІ, чи дійсно журналісти четверта влада у Сполучених Штатах? Ви знаєте, поки що в Сполучених Штатах журналісти таки є четвертою владою. Uh-huh. Вони таки дуже багато розслідують, є дуже серйозні журналістам, я не знаю, зараз останнім часом там Рейчел Медоу на CNNBC, чи CNN багато займається, чи New York Times, чи Washington Post. Є дуже-дуже сильні групи журналістів, які контролюють, скажімо так, намагаються контролювати владу в Сполучених Штатах. Але риторика, яка звучить зараз від Білого Дому, вона дуже сильно підриває авторитет журналістів, і лише зараз, насправді, в Сполучених Штатах почали усвідомлювати, наскільки це небезпечно. І тенденції не дуже приємні, скажімо прямо.
Пропоную перейти до іншої важливої теми. У наступному році виповнюється вже 20 років з моменту вбивства Георгія Гонгадзе. І кожен з українських президентів, генеральних прокурорів обіцяє розкрити цю справу, але далі слів не йдеться. Скажіть, будь ласка, чому так? З чим це можна пов'язати? Ну, це питання складно задавати мені, тому що я все-таки жертва в цій ситуації, і вже 18 років, насправді це 19-й рік, як ми намагаємося добитись цієї справедливості. Давайте можна розділити це на такі декілька категорій. Треба визнати, що все ж таки ми знайшли часткове правосуддя в цій справі. Якщо говорити про взагалі статистику розкриття вбивств журналістів у світі, то вона дуже погана. Насправді дуже часто такі вбивства взагалі не розкривають. Треба визнати, що той факт, що ми маємо 4 працівників міліції і генерала Пукача за ґратами, це вже певний прогрес. Коли сталося вбивство, ніхто не вірив, що ми зможемо взагалі знайти будь-кого, чи знайти взагалі причини, чи взагалі знайти тіло. Ми взагалі не було ніякої віри в те, що це може статися. Ми таки добилися через там громадськість, спільноту, суди, європейські суди. Тобто ми заставили цю владу зробити щось, що, так би мовити, хоча б частково ми знайшли це часткове правосуддя. Водночас правда, що існує публічне розуміння нібито, хто винен в цьому злочині, але немає доказів. В цьому є декілька причин. Це затягування судового процесу, це затягування розслідування, яке я, відверто кажучи, розслідування щодо замовників вбивства, я результатів досі не бачила. І я не маю доступу до цієї частини розслідування, хоча воно триває, воно відкрите. І так само, ну, з моєї точки зору, просто немає політичної волі для того, щоб розкрити цей злочин. Так само вже за ці 19 років не вистачає доказів, які би могли притягнути до відповідальності саме замовників цього злочину. Люди вмирають або власною смертю, або випадково, або причини їхньої смерті стають невідомими. Наприклад, як це сталося з генералом Кравченко. Досі не зрозуміло, тобто є декілька таких смертей, які пов'язані з цією справою. Вони ці смерті не розкриті. І так само йде затягування процесу щодо генерала Пукача. Вже третій рік ми маємо, він засуджений до тюрми, має пожиттєве покарання, пожиттєве ув'язнення, але він апелює. І вже третій рік суд навіть не може реально розпочати засідання через різного характеру причин. Мені складно навіть визначити, чому це відбувається. І от буквально 4 вересня ми знову мали засідання, і його знову перенесли до 6 жовтня. Так що причин дуже багато. Чи зможемо ми досягти результату в цій справі? Ну, принаймні, нам треба досягти результату по цій частині, по виконавцях цього злочину. І переходити до замовників. Ви сказали, що немає політичної волі, змінювалися президенти в Україні, але зараз, з приходом Володимира Зеленського, чи є у вас сподівання, що ситуація зміниться? Я не мала нагоди ні розмовляти ні з президентом, ні з новим генеральним прокурором, тому важко мені на цьому етапі щось сказати. Якщо коли я буду мати, я сподіваюся, я буду мати таку нагоду, я буду з ним про це говорити. На вашу думку, чи є паралелі між вбивством Георгія Гонгадзе і Павла Шеремета? Дуже складно. Я не знаю, ми бачимо цю паралель лише в тому, що це українська правда, і обидвоє працювали в тому самому виданні. Це вже, так би мовити, і обидвоє, в принципі, схожі за своїм характером і як вони подавали інформацію.
Більше паралелі я особисто не знаю. Я не знаю взагалі результатів розслідування Пала Шеремета, чи ми взагалі маємо якісь результати. І тому мені важко говорити про якісь конкретні факти, паралелі між Георгієм і Павлом. Але той факт, що ці вбивства висять над Україною, як до кінця не розслідувані, це проблема. Це проблема не лише проблема для медійного середовища, тому що журналісти не почувають себе в безпеці, тому що такі речі трапляються і можуть траплятися знову. І це непогано для суспільства як такого, тому що суспільство розуміє, що можна залишатися безнаказаним. Це не має значення, чи це журналіст, чи хтось, чи просто пересічений громадянин. І це небезпека. На вашу думку, зараз українські журналісти можуть більше себе почувати в безпеці? Ви знаєте, я б так не сказала. Я думаю, що небезпека для журналістів залишається. Взагалі, ризики для журналістів залишаються, і вони зростають у світі також. Ми знаємо, що за буквально там, в 2018 році четверо європейських журналістів загинули від рук вбивць. І кількість нападів, тиску на журналістів, на жаль, у світі лише збільшується. А яке ваше ставлення до тих журналістів, які йдуть згодом у політику? Ну, ви знаєте, я не можу, я не засуджую такий шлях. Я вважаю, що якщо людина почуває себе сильною і хоче, відчуває в собі наснагу і професійність зробити щось більше, ніж професія журналіста, то чому б ні? Єдине, що мені не хочеться бачити, щоб ці професії поєднувалися, тому що якщо перейшовши в політику, ти все ж таки залишаєшся журналістом, це проблема. Але в принципі, якщо людина має талант і відчуває, що вона хоче не лише спостерігати чи висвітлювати, а і впливати на рішення чи ухвалювати ці рішення, я не можу засуджувати. Це людський прогрес, і чому б і ні? Якщо інші можуть, якщо пересічні громадяни не можуть громадяни стати політиками, чому б і ні? Але тоді Україна втрачає гарних журналістів. Ну, це вже інше питання. Україна тоді прийдуть інші журналісти на їх заміну. Цікава ваша думка щодо свободи слова в Україні. За даними репортерів без кордонів, опустилися ми на 102 місце. А наскільки зараз вільні журналісти висловлюватися в нашій країні? Ну, ми на початку насправді про це сказали, що є плюралізм. Думаю, що його навіть дуже багато, реально. Мені здається, що українським журналістам не вистачає відповідальності і не вистачає професійності. І що я маю на увазі? Дуже часто користуються одним джерелом інформації, не перевіряють інформацію, розповсюджують фейкові новини. Дуже часто використовують російські інформаційні ресурси. Журналісти не володіють іноземними мовами. Вони замість того, щоб, тобто, я не володіючи мовою, ти використовуєш джерела, які тобі доступні. Тобто перечитати оригінал це ніхто дуже, не береться. Exactly, і це дуже важко для українських журналістів, які не володіють іноземною мовою, зрозуміти. Тобто речі, які відбуваються, тобто ми себе обмежуємо в цьому, ну, тобто українські журналісти і обмежують себе, тому що не бачать великого світу, який говорить там англійською, німецькою, там будь-якою європейською мовою. Це проблема велика. І дуже часто українські журналісти стають інструментом в руках пропаганди. Ми там жаліємося, що ось російська пропаганда в Україні і так далі, але ми навіть не усвідомлюємо, як часто самі українські журналісти робиться чиїмись руками. Звичайно, тому що дуже часто я працювала коли працювала на Радіо Свобода, моє завдання було, я готувала інформаційні повідомлення, і я дуже часто, практично весь час, читала, наприклад, інформаційне повідомлення про одну і ту саму новину, там в Reuters, в APTN, англомовних інформаційних ресурсах, і, наприклад, в ТАСС.
І одна і та сама подія завжди подана по-іншому. Не те, що вона не передає, тобто, можливо, фактично вона ніби та ж сама, але там завжди є певний погляд, який подається. І знову ж таки, якщо український журналіст не може прочитати насправді, як це по факту відбувалося, а використовує російськомовне джерело, ти вже стаєш інструментом. І це проблема також. Пропоную перейти до іншої теми. Знову ж таки, не можу вас не спитати вашої думки стосовно роботи Верховної Ради нового скликання. Минув перший тиждень, говорить про дійсно плідні засідання. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте? Я також спостерігаю це все з таким з обережністю за всім скепсисом. Цим. Я не буду казати скепсисом. Все-таки є певні очікування, і мені хочеться насправді ніхто з нас не зацікавлений в тому, щоб ні ця Верховна Рада, ні цей президент провалилися в своїй роботі, тому що ми всі насправді. Все-таки 72% громадян України обрали цю владу. І мені здається, що ми не зацікавлені в тому, щоб вони провалили свою роботу. І саме тому ми повинні дуже обережно і уважно стежити за тим, як вони працюють, і чи відповідає їхня зокрема в дану ситуацію законотворча діяльність, чи відповідає вона Конституції, чи відповідає вона нормам закону. Я вже бачу певні небезпечні дзвінки, зокрема в тому, що президент дає накази парламентарям робити ті чи інші кроки, там ухвалювати певні рішення. Все-таки парламент має залишатися незалежною законодавчою гілкою влади. Тобто така загроза моноуряду, вона загроза може існує. Спрацювати. Так. Є певні загрози того, що закони приймаються занадто швидко. І це, якщо буде відбуватися будь-яка елементарна, навіть маленьке порушення процедури, це насправді рикошетом вдарить по цій владі, тому що будь-яке рішення чи законодавчий акт, який ухвалений в порушення процедури, може бути оскаржений. Це велика проблема, тому вони повинні бути дуже обережні в тому, яким чином вони ухвалюють ці закони і дотримуватися цієї законодавчої процедури. І потім деякі закони вже мають певні сумнівні такі дзвінки також. Наприклад, той факт, що відмінили депутатську недоторканність, ми всі за це хотіли і ми вважали, що це правильно. Але є нюанси. В країні, яка не має верховенства права і в якій є залежні суди, це може бути небезпечним. Тому дуже важливо якомога швидше налагодити цю якісну судову систему і запровадити це верховенство права, тоді це не буде небезпекою. І так само є речі, наприклад, як у, скажімо, в Великій Британії, не можуть переслідуватися законодавці за свої висловлювання, за свої політичні погляди. Це так само треба враховувати. Так, всі мають бути рівними перед законом, якщо вони там порушили правила дорожнього руху, там і так далі. Тобто є певні категорії злочинів, які однозначно мають нести всі відповідальність перед законом. Але політики все ж таки це політична діяльність, політичні висловлення, політичні позиції. І це має бути також гарантовано, щоб не було політичних переслідувань. Тобто, тому з моєї точки зору треба. Я не кажу, що затягувати процес, але його треба дуже гарно обдумувати. Будь-який законодавчий акт треба дуже гарно обдумувати і тоді ухвалювати, і не поспішати дуже сильно. Наскільки, на вашу думку, важливо зняти недоторканність з президента, з голови держави? Імунітет, насправді, якщо я не помиляюсь, існує у всіх країнах, зокрема у Сполучених Штатах. Тому я не можу вам фахово відповісти на це запитання, але
президент має певні гарантії і повинен бути певний імунітет, є додаткові, так би мовити, важелі, це слідча комісія, це законодавча ініціатива імпічменту має існувати. Тобто є речі, які які би мали бути цими пересторогами для використання президентом влади поза межами своїх повноважень. Але, в принципі, це має бути дуже чітко врегульовано. Наостанок хочеться почути про ваші плани. Дійсно цікаво, чи своє подальше життя ви пов'язуєте зі Сполученими Штатами. В Україну не будете повертатися? Ви знаєте, я завжди дивлюсь на Україну. Я працюю тут інформаційно, інтелектуально. Навіть якщо я технічно і фізично знаходжуся у Сполучених Штатах, вся моя діяльність пов'язана з Україною. І я не виключаю можливості повернутись, але для того, щоб повернутися, я повинна розуміти, куди, для чого. І будь-яка діяльність для мене важлива з точки зору ефективності і реалізації там своїх якихось задумів чи думок. Якщо я побачу, що я зможу бути ефективною в цьому, чи допомогти чимось, ефективно допомогти, а не просто бути там якимось обличчям чогось, то я з задоволенням би повернулася, звичайно. Зростають донечки. Скажіть, будь ласка, ким ви бачите їх в майбутньому? Мої доньки вже дорослі, вони бачать своє майбутнє самостійно. Одна з моїх доньок займається глобальною політикою, вона закінчила університет і зараз вступила на магістратуру в інший університет в Великобританії. Інша у Сполучених Штатах, вона так само закінчує цього року університет, вона займається мистецтвом, історією мистецтва і стратегічною комунікацією. Але вони самостійні вже майже люди, і вони вибрали свій напрямок в житті, і я насправді дуже задоволена, що вони виросли такими відповідальними і мудрі діти, так що я думаю, що я щаслива тим, що кажуть, найбільше щастя в житті – це коли твої діти виростають достойними людьми. Так що я, в принципі, щаслива від цього. Дякую вам за велике, змістовне, цікаве інтерв'ю. Мирослава Гонгадзе, тележурналістка, дружина Георгія Гонгадзе і я, Світлана Пензова. На все добре.